Вітаю, команда телеканалу «Правда» тут. Не перестає слідкувати за найважливішими подіями в країні і світі, тож залишайтеся з нами і дізнаєтеся. Як українські військові реагують на порушення бойовиками великоднього перемир'я? Де відкрили найбільшу сонячну електростанцію в Україні? Та про місію Грети. Шведська школярка не припиняє мандрувати світом. Цього разу завітала до Риму. Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає про значну сніголовинну небезпеку в горах Івано-Франківської та Закарпатської областей. За даними Укргідрометцентру, у зв'язку з відлигою 20 та 21 квітня у високогорі Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей спостерігається значна сніголовинна небезпека 3-го рівня, йдеться у повідомленні. Гарячою видалася нічка у Дніпрі. Тут сьогодні над ранок на виході одного із місцевих нічних клубів сталася масова бійка. Вона зав'язалася між людьми афроамериканської та туркменської національностей. Причиною конфлікту стала особиста неприязнь на тлі зловживання алкоголем. Загалом у ній було задіяно майже три десятка людей. У якийсь момент один із учасників конфлікту вистрибнув на поруч припарковану автівку та почав трощити її. У результаті бійки її учасник отримав ударну жем в область бедра. На місце події приїхало кілька екіпажів патрульної поліції і лікарі швидкої допомоги. Медики госпіталізували потерпілого в лікарню Мечникова. 29-річний хлопець перебуває у свідомості. Завдяки оперативній роботі лікарів його життю нічого не загрожує. Штовханина, розбита апаратура та незаконне утримування. Так журналістів «Правда» тут зустріли в Обухівській школі номер 5. Коли наша знімальна група на запрошення батьків приїхала на шкільні збори, мовляв, дирекція разом із міською владою намагається по-тихому зам'яти ситуацію довкола шкільної їдальні, ситуація в навчальному закладі перестала бути тихою. Більше подробиць далі у сюжеті. Обмежити прохід до школи батькам. Таке рішення прийняв батьківський комітет і підписала особисто директорка 5-ї Обухівської школи. Усе тому, що батьки ходили і цікавилися, чим же годують дітей. Нам сказали, до їдальні батьки не пускають. Жінці не сподобалось, чим годують дитину, і вона написала скаргу до міськради. Тож адміністрація навчального закладу скликала збори, аби обговорити план дій, як не наробити більшого розголосу. Запросили мера, депутатів і тих, хто погодиться з позицією школи. Наша знімальна група також була запрошена, однак працівники школи були нам не дуже раді. Ми вирішили розібратися, чому батькам не надають інформації, передбаченої законом. Однак, побачивши камери, люди підняли бунт. А про закони тут і взагалі не чули. В актовій залі, де відбувались збори, просто виключили світло. Знімальну групу почали штовхати і ламати апаратуру. Кілька жінок та чоловік, який виявився адвокатом, вихопили камеру у оператора та жбурнули її у бік. З криками «Вам звідси не вийти» не випускали знімальну групу з приміщення. Вийти з зали таки вдалося. Однак вже на виході на знімальну групу чекали спортивні молодики. Місцеві та, як вони представились, депутати. Усі вони вимагали видалити відео, аби знову не потрапити в скандальну ситуацію. Після штовханини, заламування рук та псування техніки знімальній групі таки вдалося викликати поліцію. Однак навіть після їх приїзду журналістів отримали ще 3 години. Місцеві порушили одразу 3 статті закону України, однак продовжували запевняти, що за це відповідальності ніхто не понесе, адже у них є прикриття. Ми ж сподіваємося на виважені дії правоохоронців, а доти триматимемо руку на пульсі і продовжуватимемо розбиратися, що ж приховують та чому так бояться розголосу в Обухівській школі номер 5. Новини «Правда» тут. Полювання на дівчат. У Вінниці невідомий молодик просто посеред білого дня нападає на місцевих жительок. Зловмисник підкрадається до своїх жертв ззаду та колить їх острим предметом, після чого просто тікає. Правоохоронці вже зареєстрували щонайменше 4 таких випадки, однак до медиків із такими скаргами звернулося значно більше потерпілих. Більше подробиць дізнаєтеся за мить. Нападник обирає собі в жертву молодих дівчат приблизно одного віку. Несподівано підходить зі спини та колить гострим предметом. Про загадкові напади потерпілі воліють на камеру не говорити, а от у соцмережах розповідають. Спочатку я подумала, що то просто, можливо, якийсь підліток балується. Коли прийшла на роботу, побачила, що на штанах пляма крові. Придивилась, побачила, що є і дірка. Розглянувши ближче, побачила на тілі рану. Поїхала одразу в лікарню, і мені сказали, що за декілька днів я уже п'ята.
До медиків звернулись уже 10 вінничанок. Фахівці Центру боротьби проти СНІДу закликають постраждалих одразу ж звернутися за медичну допомогу, але не пізніше 3 діб. Одразу ж здати аналізи на ВІЛ, вірус гепатитів Б і С. Мають до нас з'явитися через 6 тижнів, 12 тижнів, 6 місяців, 12 місяців. Ми так само здійснюємо забір крові на ці 3 інфекції. І далі, якщо вже щось є, якісь виявляються маркери цих 3 інфекцій, тоді ми вже робимо висновок, чи можливий цей зв'язок з тим випадком, який відбувся. Наразі до правоохоронців звернулись лише 4 жінок. У поліції вже відкрили кримінальне провадження та розшукують нападника. Всі вони описали підозрілого чоловіка однаково. Він був одягнений у чорну куртку з капюшоном. Ці повідомлення поліції Вінницької зареєстровані. За цими фактами розпочаті кримінальні провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Нанесення легких тілесних ушкоджень». За вчинення такого правопорушення передбачено покарання у вигляді виправних робіт строком до 1 року. Доки копи шукають стрикача, містяни стурбовані. Однак запевняють, подібні випадки у місті не вперше. Я думаю, він якийсь не дуже здоровий, психічний. Думаю, що все буде добре згодом. До цього теж в інтернеті багато раз писали, що таке існує, такі випадки, іголки там десь лишають у лавочках. Тим часом чоловіки пропонують альтернативні варіанти, як оберегтися від нападника. Ну, хай з чоловіками ходять, щоб їх оберігали. І все буде добре. Тож правоохоронці радять жінкам бути обачними, а медики у разі нападу звертатися за допомогою у будь-який час доби. Ірина Ніколенко, Ірина Гонік, новини «Правда тут». У Запоріжжі затримали бойовика терористичних організацій ЛНР-ДНР. За 5 років він встиг повоювати за обидва незаконних збройних формування. Але коли зазнав поранення, лікуватися і проходити реабілітацію, приїхав до рідного Запоріжжя. Після цього хотів повернутися на війну, утім не вийшло. Сорокадворічного бойовика Юрія затримали у приватному будинку, де він проживав. З 2014-го він воював за донецькі, а згодом і за луганські терористичні підрозділи. Цього він не заперечує, тільки стверджує, що не брав участі у боях. Ви були на території Донецької, Луганської області? Так. Да. Воювали? Да. А в яких формуваннях? Восток. А що робили? Стояв на блокпостах. Та в СБУ добре знають бойовий шлях Юрія, оскільки тривалий час відслідковували подвиги бойовика. За оперативною інформацією та за даними слідства, він безпосередньо приймав участь у збройному протистоянні силам антитерористичної операції. Правоохоронці мають записані телефонні переговори бойовика, де він хвалився перед друзями своїми бойовими подвигами. І во вторую машину зразу же следующей міною, і у них починає зриватися БК. Короче, это самое. И потом беглый минометный обстрел, попадают в блиндаж. В блиндаже тоже БК, оно срабатывает. Короче, під шум волни ми встаємо. Під час своїх так званих чергувань на блокпостах бойовик отримав травму спини. Лікуватися і проходити реабілітацію приїхав до рідного Запоріжжя. Телефоном обіцяв друзям повернутися до їхніх бандформувань. Утім, не встиг. Тепер йому загрожує до 15 років ув'язнення. Новини «Правда тут». Бойовики продовжують порушувати Великоднє перемир'я. Відтак, упродовж минулої доби бойовики 10 разів порушували режим припинення вогню. Зокрема, 4 рази із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Як зазначають у штабі, втрат серед наших військовослужбовців немає. На провокації ворога підрозділи ООС дали адекватну відповідь. За даними розвідки, знищено 3 окупантів, 1 бойовик отримав поранення. А от про те, як живеться нашим хлопцям на передовій під час такого перемир'я, дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. Із початку перемир'я на Донбасі оголосили черговий пасхальний режим тиші. Закономірно і очікувано виконувати його вирішили лише воїни об'єднаних сил. Терористи ж вгатили у його перші хвилини. 12.20, 12.55, 2.10, 5.25, 5.55 і утром снайпер бив. Ну, таке у нас перемир'я. У сусідній кімнаті капелан Феофан спокійно нарізає побратимам салат. Для нього це вже 3-й Великдень на фронті. Чи був хоч один спокійним, не пригадує. Мабуть, ні. Ну, в момент, коли от вони посвятять у себе, от, коли вони вже нахрестосяться, то вони забувають, що то свято. От. А ми чемні. Ми нікого не ображаємо. Далі на позиції розташований капличка ієромонаха.
тут у пана Феофана, нашого капелана, капличка імпровізована. Хлопці виходять на бойове чергування під кулі та снаряди ворожі. Просять у Бога, Матері Божої допомоги. І це добре, тому що на війні невіруючих нема. Військові на передовій кажуть, режим тиші односторонній. Просто нам сказали, що є перемир'я пасхальне. Фактично все от так. Со стрільбою. Тільки що теж стріляли, десь з полчасика назад. З чого? Стрілкове. Тут просто дуже маленьке розстояння, тому чим-то тяжелим стріляти немає сенсу, можна в своїх попасть. А стріляють стрілково і гранатомет. І скрутки. Після цих слів по наших позиціях лунають одиночні постріли. Ну от самі все слышали. Какое перемир'я? Ровно в 12 часов сьогодні вони з чотирьох сторон відкривали вогонь зі стрілкового. Ну да, стрілкового такого тяжелого нічого не було. Ну, слово перемир'я – це тільки з наших уст звучить, не розстрілюють нас під це слово. Каспер уже вчетверте перебуває на передку під час пасхального режиму тиші. Щоразу ворог поводить себе однаково. Найбільше згадує 14-й рік. Так, нормально було під артилерію, під міномети, під обстріли, під хороші попадали. Зараз усе ж тихіше, принаймні калібри менші. Але стрільці не змінилися, вони ті самі, запоребрикові. Є такі по перехвату, навіть не розуміють, що таке Колорадо. От ми їх слухаємо, а один у другого спрашивают, а що таке Колорадо? Тобто вони з якоїсь стані Рязані, там не росте картошка, і там нет колорадських жуков, він навіть не розуміє, що таке Колорадо. Воїни об'єднаних сил готові відповідати вогнем у відповідь, а про нищівну силу української армії шкідники чудово знають. Новини, правда, тут. У Центральній виборчій комісії пояснили, як проголосувати 21 квітня після закриття виборчих дільниць о 20-й. Очільниця відомства на своїй сторінці у Фейсбук написала, що через те, що цієї неділі українці, окрім того, що голосуватимуть, також відзначатимуть і кілька свят. Тож, виборці, які на 20-ту годину вечора прийшли до дільниці для голосування, мають право проголосувати. Для цього один із членів комісії о 20-й годині підходить до входу і запрошує усіх виборців, які ще не проголосували, зайти у приміщення та зачиняє двері, пояснила глава ЦВК Тетяна Сліпачук. Глава ЦВК також попередила, що в такому випадку виборець може перебувати у приміщенні для голосування протягом часу, необхідного для отримання бюлетеня та голосування. І закликала відповідально поставитися до процесу волевиявлення і не порушувати встановлений законом порядок. Голові влади у ОСМТ «Срібне», що на Чернігівщині, тривають баталії за місце очільника громади. Ще у 2017-му мешканці одноголосно обрали Олега Куделю. Однак уже на першій сесії депутати скинули його з посади. 10 квітня цього року районний суд постановив негайно поновити чиновника на посаді. Проте жодних дій сільської ради з цього приводу не зафіксовано. Кому ж так не вгодив Куделя та як місцеві депутати боротимуться за справедливість, дізнавалася наша Ірина Кондрачук. Негайне поновлення на роботі і виплата середньомісячної заробітної плати. Саме так виглядає постанова першої інстанції суду та вимога Срібнянського селищного голови. Олег Куделя вже 18 місяців судиться за місце очільника СМТ. Однак навіть із рішенням Феміди обіймати свою посаду чоловік не може. Адже виконувача обов'язків очільника об'єднаної територіальної громади на робочому місці немає. А саму постанову громада ігнорує. В селищній раді виходить, що немає. І бухгалтерію тільки, що ми тут були на третьому поверсі, цю закрили. Коли ми після закінчення виконкому зайшли в приміщення селищної ради, то всі працівники селищної ради зникли і в невідомому напрямку. Говорять на суботнику. І справді, усі кабінети зачинені. З присутніх лише прибиральниці та заступник голови селищної ради. Чоловік запевнив, що за розкладом усі на цвинтарі, точніше на толоці, що там проходить. Проте жодного розпорядження із вказаною датою про подію ми не побачили. Хто людина на суботнику, я вам пояснив. Ну ви взагалі, Володимир Павлович, покажіть, де розпорядження, що є суботник, якщо на те пішло. Розпорядження про суботник було підписано на тому тижні. Його вирішили провести у два періоди. Одне розпорядження видавалося, тобто було там написано, тітку призначено прибрати територію. Ну, тобто дата там не була вказана на сьогоднішній. Судові виконавці разом із командою голови у селищній раді нічого не домоглися, тому вирушили до людей на вулицю. На цвинтарі посадовців теж не виявилось. Ми знайшли лише бухгалтерів місцевої ради, однак і ті спілкуватися на камеру відмовились. Я не зрозуміла, чому мене системує? Секретар в відпустку, а заступник повинен бути там. Нема там? Нема.
пану Куделі, в тому числі його команді і всій громаді, все-таки, незважаючи на ту сторону, потрібно діяти по закону, дотримуватись закону і робити все в межах чинного законодавства. Тож депутати написали заяву на посадовців селищної ради до поліції та запевнили, що так просто цю справу не полишать. Разом з громадськістю боротимуться далі. Треба міняти законодавство. Якщо голові не дають працювати, то треба відзив депутатів робити також, щоб не працювали і депутати. Якщо розпускати селищну раду, то заразом із депутатами і робити нові вибори. Новини, правда, тут. Посадовці Києво-Святошинської райради зібралися на позачергову сесію. Так, на порядку денному постало два питання. Зокрема, відреагувати на затримання районних посадовців під час утримання хабара. Про те, як же реагують на корупційні скандали, в районі відзвітував і голова райради Вадим Гедульянов. Попри нестабільність політичних настроїв в країні, позачергова сесія Києво-Святошинської райради пройшла спокійно. Її скликали, аби схвалити зміни до бюджету та прийняти низку важливих для району рішень. Додаткове фінансування отримують об'єкти будівництва, галузі освіти. На сьогоднішній день в Києво-Святошинському районі одночасно будується 8 закладів освіти. Звичайно, що ми готові були б будувати і більше, у нас є потреба будувати більше. Але, на жаль, ресурс фінансовий, він завжди є обмеженим. Додаткові кошти у вигляді субвенцій виділили на проведення капремонтів дитячих майданчиків у дитсадках Вишневого, на будівництво школи у Чабанах і реконструкцію з прибудовою Софіївського Борщагівського НВК. Актуальним питанням для Києво-Святошинського району стало ініціювання перевірки комунальних закладів, зважаючи на ситуацію, що відбулася напередодні. Так, 18 квітня за підозрою в отриманні неправомірної вигоди від приватного підприємця були затримані керівники комунальних юридичних осіб, що займалися забезпеченням харчування школярів району. Такі тривожні події вимагають жорсткої реакції. Ми не чекали відповідних ухвал суду. Вже вчора ці керівники розпорядженням були відсторонені від виконання своїх обов'язків. Найголовніше вже в цій ситуації інше. Ми повинні з вами напрацювати тим механізмом, які унеможливлять повторення подібних ситуацій в майбутньому. Для розгляду справи правоохоронцям надавали доступ до усіх бухгалтерських документів комунального підприємства. Також паралельно рішенням сесії доручили профільній комісії районної ради розібратися в даній ситуації. Саме профільна комісія після вивчення ситуації має напрацювати рекомендації, які потім будуть імплементовані у формі рішень районної ради для уникнення подібних ситуацій у майбутньому. Новини, правда, тут. Найбільша сонячна електростанція України запрацювала у Нікополі на Дніпропетровщині. Її побудували за допомогою інвесторів. Вона має близько 750 тисяч сонячних панелей та вироблятиме майже 290 мільйонів кіловат на годину енергії на рік. Її вистачить, аби повністю забезпечити електрикою кілька невеликих міст. Будівництвом цієї електростанції займалися більше 1600 українських та китайських інженерів, а звели її менше ніж за рік поблизу села Старозаводське Нікопольського району на площах колишнього рудного кар'єру. Масштабний проект втілили у життя українська компанія ТЕК та китайська China Machinery Engineer Corporation. Загалом за 4 роки на Дніпропетровщині вже звели 35 сонячних електростанцій загальною потужністю понад 312 мегаватт. Через політичну ситуацію українці масово кинулися скуповувати валюту. Лише минулого місяця придбали на 77 мільйонів доларів більше, ніж продали. Тоді, як у березні минулого року, ситуація була зворотньою. Продали на 104 мільйони доларів більше, ніж купили. Така статистика спостерігається вперше з початку року. Чому так? Відповіді на ці запитання шукали журналісти «Правда тут». Уперше з початку року українці почали масово купувати валюту. Серед основних причин – політична, адже стереотип, що вибори значною мірою впливають на коливання курсу, нікуди не подівся. Для бізнесу, населення не так важливі, скажімо так, персоналі, тих, хто побіждає на виборах, і не самі вибори, а, скажімо, течення виборів. Да? Тобто, наскільки вони спокійно, законно і в відповідності з законом, наскільки вони відбуваються. Не останню роль відіграла історія з націоналізацією Приватбанку. Саме вона могла спричинити панічні настрої у суспільстві. Адже, судячи з останніх даних, Нацбанк констатує певні коливання курсу. Ми не можемо сьогодні прогнозувати, як це вплине на курс, хоча певні коливання вже були сьогодні відчутні. І сьогодні різниця між ранком і закриттям міжбанківського ринку була плюс 15 копійок вплив на співвідношення долар-гривна. Безумовно, ми будемо подавати апеляцію до рішення цього суду після того, як ми отримаємо повне рішення. І будемо прикладати всі зусилля для того, щоб не допустити
прийняття рішення по денаціоналізації Приватбанку. Проте і в Нацбанку, і в Приватбанку просять не панікувати передчасно. Зазначають, великої загрози немає і скуповувати валюту наразі немає потреби. Фінустанови намагатимуться працювати без перебоїв. Рішення суду ніяк не впливає на роботу банку. Банк працює в стандартному режимі, і ми продовжуємо працювати, як ми працювали до сих пор. Банк стабільний, банк інноваційний, банк прибильний. Це все, що я можу сказати. Анастасія Кошуба, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Ще одне незаконне будівництво знесуть. У львівській шестиповерхівці на вулиці Варшавській уже розпочали встановлювати металопластикові вікна. Проте завершити зведення будівлі не судилося. Адже у забудовника немає ані дозвільних документів, ані проектної документації. Окрім того, справа нагадує аферу, оскільки люди вже придбали там чимало квартир. У цій шестиповерхівці вже продані всі 15 квартир. Містяни, які планували облаштувати тут свої родинні гніздечка, донедавна сподівалися, що ось-ось зможуть заселитися у придбане житло. Та от лише не судилося, адже будинок по вулиці Варшавській, 22, невдовзі планують знести. Будинок побудований самовільно, без отримання жодних дозвільних документів. Відповідно, не були отримані від міської ради місцеві умови обмеження, не розроблялася належним чином проектна документація, не проходилася її експертиза та не видавався дозвільний документ на дане будівництво. Першого забудовника оштрафували за порушення на 600 тисяч гривень, та підприємець вперто продовжував будівництво. Вдруге його оштрафували ще на 92 тисячі. А напередодні львівська інспекція архібудконтролю звернулася з позовом до суду на власника самобуду. Там є дуже багато протиправних дій щодо і реєстраційних дій приватних чи неприватних нотаріусів, чи якихось реєстраторів, які, як на нашу думку, вчинили кримінальні правопорушення, що, в принципі, зараз перевіряється правоохоронними органами. Суд виніс рішення знести до котловану. Проте що робити тим, хто придбав житло у цьому будинку? Цього тижня мешканці прийшли просити допомоги у мерії. Ми поспілкувалися, вони показали мені свої наявні документи, які вони мають на ці квартири. Також ми домовились про зустріч наступного тижня, середні наступного тижня. Ми також проаналізуємо нашу документацію, яка є, і поспілкуємося з колегами з інспекції архбудконтролю. Наш відділ, Шевченківський відділ виконавчої служби, поки що не надходило дане рішення суду, даний виконавчий документ. Тобто, звичайно, якщо він надійде, ми будемо дивитися, чи він відповідає вимогам закону України про виконавче провадження. Ну і далі всі, чи він дотриманий повністю всіх вимог, передбачених закону України про виконавче провадження. І відповідно тоді, як все буде гаразд, будемо відкривати виконавче провадження по даному об'єкту. Наразі у забудовника ще є шанс виправити ситуацію, адже до виконавчої служби ще жодних постанов не надходило. В першу чергу забудовнику потрібно поспілкуватися з нами, з інспекцією, узгодити всі подальші дії, з'ясувати, чи можливо, чи неможливо узаконення цього будівництва і виконати всі процедури, передбачені законодавством. Рішення про знесення самочинного будівництва по Варшавській, 22, набуде чинності 29 квітня. Нагадаю, що два тижні тому у Львові вперше в Україні знесли незаконно збудовану багатоповерхівку по вулиці Личаківській, 259. Оксана Павлишин, Любомир Чайка. «Правда» тут. До довічного ув'язнення засуджено подружжя, що утримували сімейний будинок в американському місті Періс, штат Каліфорнія. Ця споруда стала відома як будинок жахів, коли розкрилися факти про те, що 13 дітей, яких виховували 57-річний Девід Турпін і його 50-річна дружина Луїза, жили в антисанітарних умовах, піддавалися сексуальному насильству і тортурам та милися не частіше одного разу на рік. Представники соціальних служб виявили дітей голодними і прикутими до ліжка. На будинок Турпін їм вказала одна із вихованок, 17-річна дівчина, якій вдалося втекти. Вона була настільки виснажена, що їй не можна було дати більше 10 років. Девід і Луїза Турпін зможуть подати заяву про дострокове звільнення не раніше, ніж через 25 років. Але і це їм було дозволено лише після того, як вони пішли на угоду зі слідством і визнали свою провину, завдяки чому діти уникли необхідності розповідати у суді про пережите. 4 тисячі людей зібралися у центрі Риму, щоб побачити шведську школярку і почути її голос. Не дивно, Грета Тунберг – незвичайна дівчинка, і розповідає вона про проблему, що так чи інакше стосується кожного. Грета – засновниця молодіжного руху «Шкільний страйк за клімат». На п'яца Дель Поло Грету тепло вітала молодь. Свою боротьбу за клімат дівчина почала із одиночного страйку перед будівлею шведського парламенту. Вона проводила його щоп
п'ятниці. Ініціативу Грету підхопила молодь по всьому світу. В Італії юна активістка виступила у Верхній палаті парламенту. У Ватикані зустрілася із Папою Римським. Кілька місяців тому її в знак визнання боротьби за екологію висунули на Нобелівську премію миру. Чергова акція Грети у Римі пройшла з дотриманням екологічних норм. Електроенергію необхідну для роботи мікрофонів і музичного супроводу виробляли добровольці, що крутили педалі на спеціальних велосипедах. Більше про те, чим жив світ упродовж минулої доби, дізнаєтесь із тематичного огляду. У центрі Токіо у натовп пішоходів влетів на швидкості сміттєвоз. Інцидент трапився біля залізничної станції Хигасе і Кібокуру в районі Тосима. Спочатку вантажівка зіткнулася з легковиком, а потім перевернулася і налетіла на групу людей. У результаті постраждали щонайменше 10 осіб, двоє із них 20-річна жінка та її немовля перебувають у лікарні у тяжкому стані. Потерпілих без свідомості доставили до шпиталю. Наразі правоохоронці з'ясовують деталі ДТП, а лікарі намагаються врятувати життя немовляти та його матері. Французькі військовослужбовці та бронетехніка приїдуть в Естонію в рамках місії НАТО щодо посилення військової присутності у країнах Балтії та Польщі. Підрозділ у складі з майже 300 солдатів прибуде до міста Тапа та перебуватиме в Естонії до кінця серпня. Також французи доставлять з собою 5 танків «Леклерк» і 20 піхотних винищувачів. Зазначається, що місто Тапа, де дислокуватимуться військові та техніка, розташоване у 140 кілометрах від російського кордону. До складу дивізії увійдуть військовослужбовці 2-ї бригади французької армії та найманці з іноземного легіону. Нагадаємо, французькі військові уперше несли службу у ТАПа з березня по грудень 2017 року. Крім того, з квітня по вересень 2018-го повітряний простір Естонії охороняли французькі літаки. Сполучені Штати Америки і Республіка Польща мають намір впровадити безвізовий режим у 2020 році. Про це заявила американський посол Джорджет Мосбахер польським ЗМІ. Уже кілька років ця тема обговорюється між двома країнами. У ході зустрічі президентів США і Польщі Дональда Трампа і Анджея Дуди у 2018 році це питання також обговорювали. Але тоді прогнозів жодна зі сторін не зробила. Американський лідер лише зазначив, що Вашингтон розглядає це питання. Сильні заморозки наробили шкоди у Болгарії. Через холодні ночі великої шкоди зазнав потенційний врожай яблук, груші, сливи та вишні. «Ми залишились без фруктів», – коментує збитки від негоди голова Болгарської асоціації виробників фруктів і овочів Чавдав Маринов. За його словами, ситуація в північно-східній Болгарії є катастрофічною, а в районах Варни, Бургаса і Пловдіва постраждали більше 5000 гектарів насаджень. Від 30 до 80% врожаю парсиків, нектаринів, абрикосів і вишні в районі Слівен знищили заморозки. Найбільше постраждали сади уздовж річки Тунджа. Тут втрати сягають іноді й 100%. Місцеві садівники серйозно стурбовані ситуацією, що склалася. Доповідь спецпрокурора США Роберта Мюллера щодо спроби РФ втрутитися у президентські вибори 2016 року стала бестселером на Амазон. Два американські видавництва трансформували доповідь спецпрокурора у книжкову версію і продають їх відповідно за 9,2 долара та 10,5 доларів США. Сама доповідь є безкоштовною, адже документ був опублікований на сайті Мін'юст України. Як повідомлялося, генпрокурор США Вільям Бар представив публіці доповідь Мюллера, який у своєму розслідуванні детально описав спроби Росії втрутитися у президентські вибори 2016-го. Однак не знайшов жодних доказів можливої змови компанії Трампа з росіянами. І наостанок, аеропорт столиці Бельгії Брюсселя долучився до всесвітнього флешмобу з написання назви української столиці. На сторінці у соцмережі посольства України написали: «Гарні новини з королівства Бельгія. Бельгійські аеропорти приєдналися до кампанії Correct.ua і тепер ви можете побачити прильоти літаків із міста Київ, а не Київ». Ось на такій ноті ми завершуємо наш випуск, але вже ввечері я чекатиму на вас у цій студії з новою порцією цікавої та актуальної інформації. Побачимось!